Погнали. Wear your sweater, vintage red, calculator in my head, figure you out, math quiz, I failed it. Hand in my hand, but you push when I'm pulled. Присутні батути, качелі, бесідочки. Трошки пошарпані, відгризані. І якийсь є ставочок. Що за ставочок? Ставочок, міні-поле є. Можна пограти в футбольчик. А тут якийсь такий міні-ставочок. Можливо, тут можна рибку половити. Але щось місць для рибаків не бачу. Ну да, для тих, хто на бронепоїзді, риби ловити заборонено. Вот так.